Гепатит – це захворювання, яке викликає ураження печінки вірусами, які існують у світі. На даний час найбільш актуальні вірусні гепатити – це Б і С, які передаються в основному парентеріальним шляхом. Діагностика гепатитів найбільш актуальна під час війни, тому що на даний час ми більш, можливо, будемо стикатися з ситуацією, коли треба допомагати людям при определенних ситуаціях, коли є кровотечі, коли є контакт з біологічною опасними біологічними речовинами в плані передачі вірусних гепатитів. Діагностика гепатиту входить до пакету, амбулаторного пакету, предоставляється безкоштовно. Де можна пройти тестування на вірусні гепатити? В будь-якому лікувальному закладі міста Одеса можна прийти, протестуватися, з'явити бажання і протестуватися. Також можна звернутися до свого сімейного лікаря і з'явити бажання протестуватися на вірусний гепатит Б, С, сифіліс, а також ВІЛ. Профілактика – це існує в першу чергу проти вірусного гепатиту Б щеплення, яке проводиться у пологовому будинку, в календар прививок входить. Дитину вакцинують трьохкратно. Перший раз – першу добу після народження, другий місяць життя та шостий місяць життя. Також існують інші методи профілактики. Якщо ми кажемо про статевий шлях, то це захисний, використовує контрацепція, захисний при маніпуляції контрактом з біологічними речовинами застосовувати рукавички у медицинських целях, мати індивідуальні набори для манікюру, звертати увагу на при використанні індивідуальних наборів в случаї з пірсингом та татуажем. Запорука ефективного лікування є своєчасна діагностика. Діагностику можна пройти безкоштовно у будь-якому лікувальному закладі міста Одеса, також у свого сімейного лікаря. Якщо тест на гепатити є позитивним, обов'язково треба звернутися до свого сімейного лікаря для визначення тактики дальнішого плану лікування цього захворювання.